Бахмутська м'ясорубка, так говорять про бої біля Бахмута українські захисники. Рашисти четвертий місяць поспіль розбиваються через вогняну стіну наших захисників. Тут їм буде просто ж. Тому хочу сказати російським солдатам, здавайтесь, не йдіть сюди, бо тут м'ясорубка. Ми тут перемелюємо усе, хто зазіхає на нашу свободу, на нашу землю, хто хоче нас вбити, хто хоче вбити наші сім'ї. За нашими спинами наша земля та наша сім'я, і ми стоїмо раді них, і ні шагу назад ми не зробимо. Рашисти намагаються зрівняти місто з землею. Під снарядами окупантів гинуть мирні люди. У місті досі залишається більше 10 000 людей. Виїхати з-під обстрілів до більш безпечних місць їм допомагають волонтери. Опитна дорога житті. Якщо чесно, тому що тут дуже жарко. Та не всі люди готові виїжджати, доводиться вмовляти. Син в Польщі, це він заявку зробив. А потім що? Куди ми? У нас нічого немає. Ні тут жилья немає, ні там жилья немає. У нас взагалі жилья немає. Так, тут взагалі нічого не буде. Зараз все стирається з лиця землі. Ви бачите, що відбувається? Цього разу Денису вдалося вивезти 5 людей. А з села Костянтинівка поліцейські вивезли 5-річну дівчинку. Дитину врятували не лише від холоду та обстрілів, а й від питущої матері. Ну, собирайся. Поїдемо. Куди? Курахово. Чим? Вивозити будемо її відсюди. Водку п'єте, да? Ще водку п'єте, що? А я що? На лінії вогню на Донеччині також Павлівка, Вугледар, Авдіївка. А в Маріуполі місцеві фіксують колони техніки, які пересуваються містом. Припускають, що це поповнення на Донецький фронт. На тимчасово окупованій території Луганщини ворог шукає залишені приватні будинки, щоб заселити в них військовослужбовців. Вони мають поповнити втрати окупаційних підрозділів. Луганська земля завалена трупами росіян. Тіла ніхто не збирає. Іноді орки кидають і поранених. Неосвічені, свіжо мобілізовані не можуть пережити більш як один бій. Тим не менш, росіяни продовжують стягувати резерви в нашу область. Тож російський могильник з кожним днем стає все більше. Грибуть на фронт і місцеве населення. А в місті Кадіївка, що на Луганщині, окупанти ходять по будинках і проводять примусову мобілізацію місцевого населення. В окремих районах тимчасово окупованої території Луганської області фіксуються випадки вимагання коштів за можливість уникнути цієї мобілізації. Так, у Старобільському районі представники місцевих так званих силових структур пропонують уникнути так званої мобілізації за грошову винагороду сумою до 15 000 доларів. У деокупованому Невському СБУ розколола ворожих поплічниць, які здавали окупантам дані про українських патріотів та переселенців. Деяких окупантів селили в себе вдома. От тільки московити втекли, а жінок покинули напризволяще. Тепер ті відповідатимуть за пособництво державі-агресорці. Окупанти розглядають можливість вивести все цивільне населення з Кремінної, Сєвєродонецька та Рубіжного вглиб захоплених територій, бо не змогли підготувати ці міста до зими. До Лисичанська завезли 14 кубів дров на все місто. Так, місцева окупаційна влада виконує наказ стосовно забезпечення жителів опаленням до початку зими. Євген Соломін, Сергій Вендін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.